На третину зросла кількість звернень до Хмельницького травмпункту через ожеледицю. Які травми діагностують у пацієнтів і чи можна розраховувати на компенсацію, коли послизнувся на вулиці? Молитись українською мовою. Як у селі Михайлівка, що на Хмельниччині, місцевий церковний хор перейшов на рідну мову? Продукти та подарунки для підняття бойового духу. Як волонтерський загін школярів тримає гуманітарний стрій? Вийшли з дому, повскользнулися прямо біля під'їзду. Все, впала. Перелом. Хмельничанка Неля розповідає, як опинилася в травмпункті. Те, що без медичної допомоги не обійтися, жінка каже, зрозуміла одразу. Що пальцями не могла поворухнути. У пацієнтки діагностували перелом променевої кістки. Людина підскользнулася і впала на витяту руку. І перелом зі зміщенням. Ну, відповідно, ми зробили знеболення, чекаємо 15-20 хвилин, потім проводимо репозицію, і робиться після того рентген-контроль. І дивимося, якщо стояння відламків задовільне, тоді на амбулаторне лікування. Якщо неможливо зробити репозицію вдало, тоді підлягає пацієнт госпіталізації в травматологічне відділення для оперативного лікування. За минулу добу до міського травмцентру, за словами Руслана Колєснікова, звернувся 81 пацієнт. У 33-х діагностували переломи. За минулу добу в травматологічне відділення госпіталізовано 8 чоловік для оперативного лікування. Порівняно з іншими днями, в середньому в нас за добу йде від 50 до 60 пацієнтів до добу. Ну, в середньому 15 перелом. А так, якщо за минулу добу, якщо порівняти, то в два рази збільшується кількість перелому. Якщо вчора, розповів Руслан Колєсніков, до травмпункту зверталися люди старшого віку, то сьогодні здебільшого молодь, яка травмувалася дорогою на роботу. Про відповідальність за такі ушкодження розповів заслужений юрист України Андрій Місяць. Будь-якого спеціального порядку відшкодування шкоди, чи при ожеледиці, чи при падінні, його не існує. Є загальний порядок відшкодування шкоди, який передбачений Цивільним кодексом України, де чітко передбачено, що особа, яка завдала шкоду, повинна її відшкодувати, якщо не доведе, що це сталося не з її вини. Юрист розповідає, як бути, коли травма виникла через непосипану територію. Має встановити, кому належить відповідальність за посипання такої ділянки, чи дорожнім службам, чи іншим службам. І в такому випадку можна говорити про те, що є їхня протиправна бездіяльність, внаслідок чого виникло заподіяння шкоди. Але і сам потерпілий також повинен враховувати, що так не можна бути зразу вже замерзлий, через хвилину вже посипано. Для доведення провини, за словами Андрія Місяця, потрібна фіксація фактів. Для цього в першу чергу треба дзвонити на службу 102. Якщо падіння не уникнути, треба максимально згрупуватися, каже тренер із бойових мистецтв Дмитро Павлюк. Техніці падіння він навчає вихованців в першу чергу. Саме головне – це прижимати підборіддя до грудей, щоб не було удару потилицею об підлогу, що може призвести також до стресу мозку. І велика проблема всіх, всі, коли падають, виставляють руки і лікті. Це також може бути приведено до перелому там різних частин руки. Мінімальне побажання для прохання для людей, які вже падають, максимально групуватися, прижимати цей колобочок і просто падати хоча б там максимально якось на спиночку. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Чоловік, якого вчора після отруєння чадним газом від генератора доставили до Полонської міської лікарні, перебуває в реанімації. Наразі загрози його життю та здоров'ю немає. Про це Суспільному розповів генеральний директор закладу Іван Савіцький. Стан хворого стабільний, середньої степені важкості, хворий свідомості, адекватно реагує на місце і на час, і на події, періодично отримує кисневу терапію. Я думаю, що ще сьогодні-завтра він побуде в реанімаційному відділенні, а далі ми його переведемо в терапевтичне відділення. Нагадаю, вчора, 11 січня, рятувальники зафіксували дві надзвичайні ситуації, пов'язані із використанням обігрівачів та генераторів. Про це Суспільному розповів пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віталій Гричанюк. За його словами, в Славуті в багатоквартирному будинку вибухнув газовий балон, призначений для використання пальника. Внаслідок вибуху в помешканні вилетіли шибки у вікнах та на балконі. Травмованих та загиблих немає. В Полонській тергромаді в селі Велика Березна внаслідок отруєння чадним газом від генератора загинуло двоє чоловіків. Ще один перебуває в лікарні.
Рятувальники звертаються до жителів області: не нехтуйте власною безпекою. Генератор має працювати винятково на вулиці на відстані не менше як 6 метрів від будівель. Ні в якому разі його не можна вмикати у приміщенні. Портативні газові балони для обігріву приміщення зараз можна придбати, зокрема, в туристичних магазинах. Продавець одного з них Олексій Ільчук показує газовий балон із пальником для приготування їжі та обігрівачем приміщення. Наповнюється на наших українських АЗС за допомогою перехідничка. Це дана модель – це польський балон, тобто потрібен український перехідник. Збирається він дуже просто, обов'язково перед використанням перевіряєте, чи він закручений повністю. Тут йде ліва різьба, тобто протилежно, крутимо в протилежну сторону, збирається досить швидко, досить легко. Закручуєте, перевіряєте, зажимаєте тільки рукою, обов'язково тільки рукою, не потрібно ніяких інших приладів. Тобто піджали хорошенько, потім трошки по чуть-чуть відпускаєте газ, будете чути шепіт легенький, підпалюєте, все, в принципі, можна користуватись. Далі по чуть-чуть регулюєте, наскільки потрібне сильне полум'я. Це обігрівач, він направляється в сторону глибини кімнати, так само номінально полум'я ставити середнє, і вже десь приблизно через годину-півтори ви відчуєте, що температура дійсно підніметься досить сильно. Продавець говорить, такі прилади слід використовувати лише в приміщенні, яке добре провітрюється. Ціна на пальники може становити від 700 гривень до кількох тисяч. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький. Всі хвилинники, захисти, волонтери, і зберіть з підносу ради всякої хвороби, душевної, телесної, щоб охоронити всякої свободи, виграємо та неболі, і дав їм повернутися в мир з перемогою над російським агресором, все усі Господи, вичути нас і помилуй. Складі церковного хору Свято-Успенського храму села Михайлівка лише дві учасниці раніше були хористками, коли храм належав до Української православної церкви Московського патріархату. Серед них теперішня керівниця хору Галина Трофанюк. Жінка говорить, труднощі при формуванні нового хору на початках виникали лише через те, що хористки вчились працювати в команді. Але як з вимовою, з молитвою українською дуже просто. Мені набагато легше читати, бо я розумію, про що я читаю. Учасниця хору Марія Вавренчук говорить, у 2022 році до переходу до Православної церкви України брала участь у Великодній літургії. Її запрошували як працівницю культури. Після переходу 1 червня вона була співорганізаторкою нового хору. Це не був хор, це просто люди прийшли до церкви і ми просили. Йдіть в хор співати. Ці люди прийшли, але їх треба було навчити співати. Тому що ніхто нікого не слухав. Співали, щоб мене було краще чути. От. Це дуже була клопітка і велика робота, щоб навчити співати. О, предвічний за більш ніж півроку спільної роботи хористки збираються на репетиції щоп'ятниці перед недільною літургією. Людмила Файчук розповідає, в хорі раніше не співала, але прийшла служити, аби зберегти храм і молитву в ньому. Щоб була наша церква, щоб вона співала, бо нам казали так, а хто у вас є? У вас нема кому навіть співати. Ні, в нас є люди.
Окрім власне організації церковного хору, були й інші труднощі при встановленні тут Православної церкви України. Кілька місяців прихожани не могли отримати доступ до храму, розповідає настоятель отець Роман Верховцев, та згадує вже першу службу в церкві українською мовою. Багатьох людей, напевно, в цьому селі це дивувало, але я бачив в очах таку іскру надії, що коли ми зможемо в своїй державі відновити свою українську церкву, яка молиться на своїй мові і молиться за свій народ, то ми однозначно і подолаємо ворога, котрий є, на жаль, в нашій державі зараз. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Волонтери загону «Мрія» Чепелівської гімназії з волонтером отцем Іваном Колиничем співають гімн України. Священик привіз передової прапор із вдячними підписами захисників та дарує його чепелівським волонтерам за постійну підтримку війська. Цей прапор від наших прикордонників, які стоять на мінусі. Ми їздимо у три напрямки. Це є Бахмут, Торецьк, Ліман, де стоять наші незламні захисники. Це не перший подарунок від захисників волонтерам гімназії. Такі подарунки експонуються в шкільному музеї. Вони за допомогою армії. Цього разу гімназії вчергове наготували різноманітних наїдків, які на передову везе священик. Він їздить до бійців на фронт, каже, з 14-го року. Постійно, раз у місяць, а то і три рази в місяць їхати треба, робити треба, підтримувати треба, адже у єдності сила. Та згадує, як волонтери на Миколая приготували солдатам подарунки та як захисники дякували за них. Від родини в окоп солдата, і кожна родина готувала свій ящичок, там був лист, підпис і номер телефона. І я не встиг повернутися додому з поїздки, відколи біжить дитинка. Батюшка, мені дзвонив захисник, він казав, що приїде до мене, розумієте? Тому це не передати словами, це треба відчути, зрозуміти і бачити. Дорослі волонтерки кулінарного крила загону в їдальній гімназії влаштували хаб. Тут вони печуть, готують, квасять капусту, ріжуть салати. Молодь загортає бійцям енергетичні батончики з патріотичними побажаннями. Учителька гімназії Лариса Гончарук каже, робити батончики з чорносливу, горіхів та різного насіння запропонували випускники гімназії, які на фронті. Якщо можете, от енергетичні батончики, тому що особливо, коли ми йдемо на завдання, коли ми на нулі, ми деякий час навіть досить тривалий залишаємося без їжі. А ці дівчата розписують білковою масою імбирне печиво. Крафтові пряники, каже Юлія Ященко, також з побажаннями. Це печиво взагалі призначене для підняття бойового духу для наших військових і безпосередньо, звичайно, піднімає бойовий дух для наших військових, які знаходяться в шпиталях. Хлопці просять, вони кажуть, що ну, привезіть нам щось. І ми стараємось з дівчатами і ночами малюємо. Організувалися вчителі, учні, люди долучилися до нас сільські і ми активно працюємо. Є один фронт, який захищає нас, а є другий фронт в тилу, без якого також неможливо. І оцей зворотній зв'язок, який ми постійно отримуємо від хлопців з передової, подяки, вони підтверджують, що наша праця, вона потрібна. Крім продуктів, діти-волонтери виготовляють окопні свічки. Їх роблять два класи гімназії, каже Давид Шаповалов. 1460 свічок на даний момент. Парафін, деколи додаємо олію, картон і банки. Плетуть учні маскувальні сітки. Зараз, каже Олексій Башук, їм замовляють білі. Ми сплели приблизно 78 сіток та 36 кікімор. Оця сітка 6 на 12, ми її змогли сплести за вчорашній день. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.